встановили два зливові колодязі, три реконструювали. Триває ремонт вуличного полотна по Андріївській. З понеділка підрядна організація працює над монтажем зливоприймачів. Виконуємо завершальний етап робіт, тобто встановлюємо зливоприймачі і під'єднуємо їх до загальної зливової каналізації. Звичайно, зливоприймачі бетонні, да, з монолітного бетону, тобто вони суцільні, будуть монтуватися на бетонну подушку. Встановлення нових конструкцій зливової каналізації – гарантія якісного відведення води після зливи з проїжджої частини. Зливоприймачі встановлюються в найнижчій точці дороги, і вони воду відводять від асфальту, бетонного покриття. Наступний етап – вирівнювання основи дорожнього покриття. Роботи планують завершити за тиждень за сприятливих погодних умов.